Доброго ранку, шановний Геннадію Леонідовичу, шановні присутні. Наші школи, починаючи з 11 січня і до кінця цього тижня, навчаються у нас за допомогою технологій дистанційного навчання. На цьому тижні ми проведемо опитування батьків та педагогів, з'ясуємо ситуацію по кожному класу, і ми готуємось 25 січня вийти на навчальний процес, якщо нічого іншого нам не запропонує Кабінет міністрів. Поки що ми готуємось до очного навчання з наступного понеділка. 75-та школа та 310-й ОНВК і зараз працюють у нас очно. Це спеціальні школи, де навчання дітей з інвалідністю неможливе за допомогою дистанційних технологій. І вони вже зараз навчаються. Там закритих класів немає. Добра ситуація в дитячих садочках, знову стукаю по дереву, в нас закритий один садок, 304-й, там хворіють працівники харчоблоку та медичні працівники. Через це ми плануємо відкриття цього садочка наступного понеділка, 25 січня. У всіх інших садках жодна група не закрита, всі групи працюють у штатному режимі.